В огляді ще одна посилка з Китаю. По суті, я не знаю, що це таке. Трек-номер тут не відповідає жодній моїй посилці, яку я замовляв. Але судячи з розмірів, скоріш за все, що це повинна бути чоловіча косметичка. Ні, це не косметичка. Але щось дуже цікаве. Дуже багато поролону. Тому я подумав, що це воно. В дійсності це є кремені для зажигалок. Я внизу напишу, скільки до мене йшла ця посилка і яка ціна, оскільки даної інформації в мене зараз немає. Або по суті зараз можу сказати. Три дні йшла дана посилка, але мені щось здається, що 1,23 долара вроді би я заплатив. Мені здається, що щось тут не то, тому що замовляв я вроді би тільки два комплекти. Комплектом я краще напишу все в описі, тому що я толком не пам'ятаю. Мені здається, що там мало бути набагато менше, ну але що є, то є. Прекрасно порадувало мене. Ссылка буде в описі. Кого цікавий даний товар, замовляйте.